Як отримати антибіотики за електронним або паперовим рецептом? Це Марта Васильівна. Нещодавно вона дізналась, що тепер антибіотики можна буде придбати лише за електронним або паперовим рецептом. Як отримати антибіотики? Зверніться до лікаря. За потреби він випише вам рецепт на антибіотик та надасть інформаційну довідку, в якій буде зазначено номер рецепта. Назвіть номер рецепта в аптеці та оберіть одну з торгових назв препаратів, що запропонує вам фармацевт. Бережіть себе та не займайтесь самолікуванням.